Характерник та Андрій з Донеччини представляють роман Віктора Гюго «Знедолені». Том 5. ЖАН Вальжан книга перша війна між чотирма стінами. Розділ перший. Харібда Сен-Антуанського передмістя і з ціла передмістя Тампль. Дві найбільш пам'ятні барикади, про які міг би згадати дослідник соціальних хвороб, належать не до того часу, коли відбувається дія нашого роману. Ці дві барикади, обидві вони символізують, хоч і з різних поглядів, сучасне їм страшне становище вийшли з під землі під час фатального повстання 1848 року, найбільшої, яку бачила історія війни на вулицях. Трапляється іноді. Що навіть проти принципів, навіть проти свободи, рівності та братерства, навіть проти всенародного голосування, навіть проти обраного всіма уряду всіх, ці відчайдушні низи протестують з глибини своєї туги, свого розпачу, своєї нужди, своїх тривог, своїх злиднів, своїх міазмів, своєї темноти, свого мороку, і черень дає бій народові. Пошарпанці атакують громадське право. Охлократія повстає проти Демосу. То зловісні дні, бо навіть у цьому безумстві є у певній кількості правота, у цій дуелі є самогубство і слова, які хочуть бути образливими. Пошарпанці, низи, охлократія, чернь свідчать о горе більше про провину тих, хто царює, ніж тих, хто страждає. Більше про провину привілейованих аніж знедолених ми ж особисто ніколи не вимовляємо цих слів без суму та без поваги, бо коли філософи заглиблюються в явища, яким ці слова відповідають, то часто поруч з мізерним знаходять там і багато величного. Афіни були охлократією, Голландію зробили пошарпанці. Черень не раз рятувала Рим, а Набрід слідував за Ісусом Христом. Нема мислителя, який подеколи не споглядав би величі низів. Безсумнівно, святий Ієронім думав про ці низи, про всіх цих бідаків, про всіх цих бродяг і про всіх цих знедолених, з яких вийшли апостоли та мученики, коли казав таємничі слова Фекс урбіс, лекс орбіс, «Покидьке міста закон світу. Немилосердність цього натовпу, що страждає і сходить кров'ю, безглузді порушення ним принципів, які обумовлюють його життя, його насильства над правом, це народні державні перевороти, і їх треба прибуркувати. Людина чесна йде на це і б'ється з натовпом з любові до нього, але як виправдовує вона його, коли протистоїть йому, як поважає його, опираючись йому. Це один з тих рідких моментів, коли, виконуючи свій обов'язок, почуваєш якесь замішання і майже не хочеш іти далі стоїш на своєму так треба але задоволена совість сумна і стискання серця супроводить виконаний обов'язок. Червень 1848 року поспішимо застерегти був особливим фактом, і знайти йому місце у філософії історії майже неможливо. Всі щойно сказані нами слова повинні бути відкинуті, коли йдеться про цей незвичайний заколот, в якому почувається свята Туга праці, що вимагає своїх прав. Боротись проти цього заколоту треба було обов'язково, бо він атакував республіку, але чим по суті був червень 1848 року повстання народу проти самого себе. Там, де мету не впускають з ока, не буває відбігу. Отож, нехай нам буде дозволено на момент зупинити увагу читача на двох барикадах, про які ми тільки наговорили, і які характеризують це повстання одна перепиняла дорогу до Сен-Антуанського передмістя, друга захищала підступ до передмістя Тампель ті, перед ким під сліпучою блакиттю червневого неба звели ці два страшні шедеври громадянської війни, ніколи не забудуть їх. Сен-Антуанська барикада була колосальна у триповерховий будинок заввишки, вона мала 700 футів завширшки, вона перегороджувала від рогу до рогу широкий вихід з передмістя, тобто три вулиці, Поритаровами, розчекрижена, зазубрена, урвиста, з укріпленими підступами, що кожен з них був бастіоном, з величезним гребенем з амбразурами, подеколи випинаючись. Могутньо спираючись на два масиви будинків, що виступали у вхід до передмістя. Вона стриміла, мов це клопічна споруда в глибині страшної площі, яка бачила і 14 липня. На вулицях за цією головною барикадою ярусами стояли ще 19 барикад. Тільки глянувши на неї, кожен почував агонію величезних мук передмістя. Рішучу хвилину її, коли нужда хоче стати катастрофою? З чого була зроблена ця барикада? З уламків навмисне зруйнованих трьох семиповерхових будинків, казали одні, і з дивовижів виявленого гніву всіх, казали інші. Вона мала смутний вигляд всіх споруд ненависті, руїни Можна було спитати, хто збудував це? Але можна було спитати також, хто зруйнував це? То була імпровізація крайнього збудження. Ага, оці двері, ці грати, цей дашок, ця лиштва, ця розбита жаровня, той натріснутий казан. Давайте все, кидайте все, штовхайте, котіть, рийте, зривайте, перекидайте, валіть усе. То було співробітництво кругляків, ріняку, балок, залізних штаб. Ганчірок, рам без шибок, продавлених плетених стільців, каченів капусти, шмаття мотлуху і прокляття. Це було велике і було мізерне. То була пародія на безодню, яку влаштували на площі з безладно накопичених речей Громаддя поруч з атомом, частина заваленої стіни і розбита миска, загрозливе братання всіляких уламків, сізів кинув сюди свою скелю. Айов черепок. В цілому жах то був акрополь голоти. Перекинуті віски робили спуски ще нерівнішими. Поперек боком лежали величезні дороги і здавалися шрамом на цьому безладному фасаді. Омнібус, лише силою рук піднятий на самий гребінь будівлі, надавав цій купі веселого вигляду, наче будівники цього дикунства хотіли прикрасити жах дитячими пустощами. Випряжене дишло поривалося назустріч невідомим повітряним коням. Ця гігантська купа на мол заколоту нагадував з Пеліоном усіх революцій. 1793 рік на 1789, 9 Термідора на 10 серпня, 18 Брюмера на 21 січня, Вандем'єр на Преріалі, 1848 рік на 1830. Місце було підходяще, і ця барикада гідна була з'явитись на тій площі, з якої зникла бастилія. Якби океан споруджував моли, то утворював би їх саме так на цьому безформному нагромадженні відбилася лють потоку. Якого потоку? Натовпу. Здавалося, ніби, бачиш, закам'янілий гамір. Здавалося, ніби над цією барикадою чуєш, як бринять, немов у вулику, величезні загадкові бджоли насильного прогресу? Були то хащі, вакханалія, фортеця? Здавалось, її збудувало помахом крила божевілля, у цьому редуті було щось від клаки, а в цьому безладному нагромадженні щось олімпійське. Там, у повному розпачу мішанині, виднілися крокви від дахів. Куски мансарди з шпалерами на вікнах, встромлені серед інших уламків віконні рами з цілими шибками, які чекали першого гарматного пострілу, цілі каміни, шафи, столи, лави і тисячі вбогих речей, кричуще відчуття всього шкереберть, мотлоху, навіть для жебрака, в яких сховані водночас і лють, і небуття то було немов лахміття народу. Лахміття дерева, заліза, бронзи, каменю, що його Сент Антуанське передмістя з колосальною силою вимило сюди, за свої двері, роблячи барикаду своїх злиднів, схожі на плаху колоди, зірвані ланцюги, простерті колеса, що вистромилися з поміж уламків, зруби з підставками у формі шибаниці у поєднанні в ці анархічні будівлі, нагадували колишні хмурні подоби катування яких зазнав народ, сен Сен-Антуанська барикада використовувала як зброю все, звідси вистромлялося все, що громадянська війна може кинути в голову суспільству. То був не бій, а якийсь пароксизм. Карабіни, що захищали цей редут, між ними було й кілька мушкетонів, стріляли уламками посуду, кістками, Гудзиками з одягу, навіть коліщатами з під нічних столиків. Небезпечними, бо вони були зміті снарядами. Барикада ця була несамовита, вона кидала аж до хмар невимовні вигуки. Іноді, посилаючи виклик армії, вона вкривалася буйною юрбою, її увінчував шумний натовп полум'яних голів, всередині її кишіло, мов у мурашнику. Гребінь її був наїжачений рушницями, шаблями, дрючками, сокирами, списами та багнетами. Великий червоний прапор хлюпав під вітром, всередині її чути було крики команди, войовничі пісні, барабанний дріб, ридання жінок і вибухи похмурого сміху, вмираючих від голоду. Вона була безмірна та жива, як на шерсті на електризованого звіря. На гребені її потріскували іскри. Революційний дух хмарою оповивав цю вершину, де гуркотів голос народу, подібний до голосу Божого. Якусь дивну величність вилучала з себе ця титанічна купа щебеню то була купа покидьків, і то був Сінай. Як ми казали вище, атакували в ім'я революції, що революцію. Вона, ця барикада, випадковість, безлад, розгубленість, непорозуміння, невідомість мала перед собою установчі збори, верховенство народу, всенародне голосування, націю, республіку. То Карманйола посилала виклик марсельєзі виклик безумний, але героїчний, бо це старовинне передмістя, герой. Передмістя і його редут. Збройно допомагали одне одному. Передмістя захищало Редут, Редут спирався на передмістя. Величезна барикада стояла мов скеля, об яку розбивалася стратегія африканських генералів, печера в ній, нарости в ній, її бородавки, її горби робили гримаси і, сказати б, глузливо всміхалися в пороховому димі. Картеч зникала в її безформній масі. Снаряди заглиблювалися в неї, провалювалися, і вона поглинала їх. Ядра могли тільки пробивати дірки. Навіщо розстрілювати із хмар хаос, і звикли до найстрашніших картин війни регіменти, неспокійно дивилися на цей хижий редут, наїжений як вепр, і колосальний, як гора. На чверть льє звідти від рогу вулиці Тамполь. Яка коло Шато Део виходить на бульвар, якщо сміливо висунути голову за гострий виступ, утворений вітриною крамниці Дальмань, то вдалині за каналом, на вулиці, що підіймається ухилами Бельвіля, у найвищій точці підйому можна було помітити чудний мур. Він досягав рівня третього поверху фасадів і сполучною рискою з'єднував будинки ліворуч від себе з будинками праворуч так. Наче вулиця сама повернула круто найвищою стіною, щоб перепинити доступ до себе. Цей мур був збудований з кругляків він був прямий, правильний, холодний, вертикальний, виміряний по кутоміру, прямовисто провішений і прокладений по шворці там, звичайно, не було цементу, але як і в деяких римських мурах, це не порушувало його строгу архітектуру, його висота промовляла і про його товщину. Гребінь його ішов математично паралельно низові. На його сірій поверхні були подекуди майже невидимі бійниці, які здаля скидалися на якусь чорну нитку. Ці бійниці лежали на однаковій відстані одна від одної. Вулиця, скільки кинути оком, була порожня, всі вікна й двері зачинені. В глибині вулиці височіла ця загорода, утворюючи з вулиці тупик. Мур стояв недвижно і спокійно нікого не було видно, нічого не було чути, ні крику, ні шуму, ні подиху, якась гробниця. Сліпуче чередневе сонце заливало цю жахливу річ світлом то була барикада передмістя тамбль. Потрапивши в ті місцевості і побачивши її, навіть найвідважніші не могли не замислитись перед цим таємничим видінням. Барикада була добре припасована, пригнана, переплетена, прямолінійна, симетрична і похмура. В ній почувались знання і морок. Начальник барикади мусив бути або геометром, або привидом. Дивлячись на неї, говорили пошепки. Час від часу, коли якийсь солдат, офіцер чи представник народу насмілювався перейти безлюдну вулицю, розлягався тихий, гострий посвист. І перехожий падав мертвий або поранений. Коли ж він залишався неошкодженим, видно було, як в яку небудь зачинену віконницю або в стіну на стику двох каманів, чи в гіпсовий тиньк вганялася куля, іноді картечина. Захисники барикади бо зробили собі дві маленькі гармати з двох уламків чавунних газопровідних труб, заткнувши один кінець їх клоччям та глиною. Уникали непотрібної витрати пороху, майже кожен постріл влучав. Там і тут лежало кілька трупів, на бруці були калюжі крові. Я згадую білого метелика, який літав по вулиці Літо не зрікається своїх прав. Під ворітьми поблизу лежало купою багато поранених. Там кожен почував себе взятим на мушку кимось, кого не було видно. І розумів, що вся вулиця впродовж була під обстрілом. Скупчення за двоскатним склепінчастим мостом через канал біля входу до передмістя Тамполь, солдати нападної колони зосереджено й серйозно дивилися на цей похмурий радут цю нерухомість, цю безстрасність, звідки влітала смерть. Деякі плазом підкрадалися до найвищої точки кривизни моста, намагаючись, щоб їхні ківери не висовувались над нею. Відважний полковник Монтейнар, здригаючись, висловлював своє захоплення барикадою. Як це збудовано? казав він. Жоден камінь не вистає, вона немов фарфору». У цей момент куля розбила йому хрест на грудях, і він упав. Боягузи. говорили про обложених. Нехай тільки вони покажуться, тільки побачите їх. Але вони не насмілюються. Вони ховаються. Барикада в передмісті Тамполь, яку обороняли 80 чоловік, атакована десятитисячною армією, трималася три дні. На четвертий зробили так, як у Заачі або в Константіні. Пробралися по дахах, і бариката була здобута. Ніхто з вісімдесятих боягузів і не думав тікати. Всі вони були убиті, крім командира Бартелемі. Про якого зараз ми розкажемо, Сен Антуанська барикада була гуркутом грому. Барикада в тамплі була мовчанкою. Ці два редути відрізнялися один від одного як страшне, відрізняється від зловісного один здавався пащою, другий маскою. Гігантське й малозрозуміле червневе повстання складалося з гніву і з загадки. Тому в першій барикаді почували дракона. А в другій Сфінкса. Споруджували цю фортецю двоє одну Курне, другу Барталемі. Курне збудував сен антуанську барикаду, Барталемі, барикаду тампля, кожна з них була образом свого будівничого. Курне був високий на зріст чоловік, мав широкі плечі, червоне обличчя, важкий кулак, відважне серце, чесну душу, відвертий. Страшний погляд безстрашний, енергійний, запальчастий, бурний. Він був найсердечнішою людиною і найнебезпечнішим бійцем, найлегше призводило в гарний настрій та дихалось йому в атмосфері війни, бою та сутички. Він був морським офіцером, його жести та голос свідчили, що він був породжений океаном та бурею, ураган він продовжував і в битві крім геніальності. В курне було щось від Дантона, як у Дантона було щось від Геркулеса, окрім божественності. Бартелемі був худий, хитрий, блідий, мовчазний, здавався якимось трагічним гаменом, колись один із поліцаїв дав йому ляпаса. Бартелемі вистежив, підстаріг і вбив його, І сімнадцятирічним юнаком був засланий на каторгу. Вийшовши звідти, він збудував цю барикаду. Доля річ фатальна. Згодом, живучи, як і Курне, вигнанцем в Лондоні, Бартелемі вбив його на дуелі, то була згубна дуель. Пізніше вплутавшись в одну таємничу любовну історію, в одну з тих катастроф, де французьке правосуддя вбачає обставини, що зменшують провину, а англійське бачить тільки смерть, Бартелемі був повішений. Похмурий наш соціальний лад побудований так, що через матеріальні нестатки і моральну темноту ця нещасна людина твердого, напевне, може, й великого розуму почала з каторги у Франції і скінчила шибеницею в Англії. Бартелемі принагідно підносив тільки один прапор чорний. Розділ другий. Що робити в безодні як не розмовляти? 16 років багато важать у підпільній підготовці заколоту, і в червні 1848 року знали куди більше, ніж у червні 1830-го. Отож. Проте щойно описаних нами двох колосів, барикада на вулиці Шанврері була тільки ескізом і зародком, але для того часу і вона здавалася страшною. Керовані Анжель Расом, бо Маріус ніщо вже не втручався, повстанці добре використали ніч. Барикаду не тільки полагодили, а й збільшили. її зробили на два фути вищою. Вбиті між каменями залізні штаби скидалися на вистромлені списи, понанесені з усіх сторін різні уламки довершили обладнання її зовнішнього сплетіння редут було перероблено по науковому він став рівний всередині, як стіна, і мав страшенно нерівну зовнішню сторону. Полагодили сходи з кругляків, що дозволяли тепер підійматись на барикаду, як на мурця цитаделі. Привели до ладу й господарство барикади, очистили від усього зайвого зала ресторану, влаштували в кухні лазарет, закінчили перев'язувати поранених, підібрали розсипаний по столах і на землі порох, наробили про запас куль, виготовили набої, наскубли корпії, розподілили зброю тих, хто вибув в строю, почистили середину редуту, поприбирали щебінь, повиносили трупи. Мертвих поклали купою в провулку Мондетур, який ще залишався їхнім, брук у ньому довгий час був червоним. Серед убитих було чотири національні гвардійці з паризьких передмість Анжель Рас звелів покласти їхні мондири окремо. Анжель Рас радив поспати години зо дві, порада Анжель Раса дорівнювала розпорядженню. А втім, виконали її тільки троє чи четверо. Фейлі використав ці дві години на те, щоб викорабувати на стіні проти ресторанчика напис Хай живуть народи. Ці три слова, вирізані в камені цвяхом, були витні ще в 1848 році. Всі три жінки скористалися нагодою і під час нічної перерви зникли остаточно, що дало повстанцям змогу зітхнути з полегшенням. Вони знайшли собі притулок в одному з сусідніх будинків. Більшість поранених могли і хотіли ще битись. На кухні, перетвореній на похідний лазарет, на матрацах і на соломі, лежало п'ятеро серйозно поранених, в тому числі двоє з національної гвардії, Національних гвардійців перев'язали перших. В залі ресторану залишалися тільки мабев під чорним покривалом та прив'язаний до стовпа жавер. Тут у нас спокійницька. Сказав Анжель Рас. В глибині, ледве освітлюваної однією свічкою зали, стіл з трупом Мабефа стояв за стовпом, немов поперечина, і, здавалось, ніби жавер, який стояв коло стовпа, і Мабеф, що лежав на столі, утворюють якусь подібність хреста, дишло омнібуса, хоч і пробите кулями, стояло ще досить прямо, щоб до нього можна було прив'язати прапор. Анжель Рас, з характерною властивістю вождя, який завжди робить те, що говорить, прив'язав до цього державна подірявлений і закривавлений фрак убитого старика, їсти було нічого, бо вони не мали ні хліба, ні м'яса. П'ятнадцять чоловік, що обороняли барикаду, за шістнадцять годин свого перебування там знищили убогі запаси провізії в ресторанчику. Певного моменту. Всяка барикада, що тримається, неминуче стає плотом з медузи. Доводилось примиритися з голодом. Були перші години спартанського дня, 6 червня, коли Жан на барикаді Сен Марі, оточений повстанцями, що просили хліба, усім цим бійцям, що кричали їсти, відповідав Навіщо? Тепер третя година о четвертій ми будемо мертві. Через те, що їсти було нічого. Анджоль Рас не дозволяв і пити. Вино він заборонив, а горілку розподілив на порції. В льоху знайшли 15 герметично закупорених пляшок. Анджоль Рас з курфейраком оглянули їх. Підіймаючись назад, комфер сказав Це старі запаси батька гюшлу, який розпочав свою діяльність з бакалійної крамниці. Певно, добре вино. зауважив Босюе. На щастя, грантер спить, бо інакше врятувати ці пляшки було б нелегко. Незважаючи на бурчання, Анджель Рас поклав свої вето на 15 пляшок, і, щоб ніхто не доторкався до них, щоб вони були немов священні, звелів поставити їх під столом, на якому лежав батько Мабев. Коло другої години ночі зробили переклик їх було ще 37. Починало розведнятися. Погасили факел, знову встромлений у ямку між каменями. Середина барикади цей ніби маленький двір, відгороджений посеред вулиці, потопала у мороку, і в страшній, неясній світанковій сутіні скидалася на палубу потрощеного корабля. Бійці ходили туди-сюди і здавалися якимись чорними тінями. Над цим страшним гніздом пітьми. Неясно окреслювались мертвутною блідістю верхні поверхи мовчазних будинків, вище виднілися біля стіда Марії. небо було того чарівного, невиразного відтінку, який можна назвати і білим, і блакитним. Вгорі з щасливими криками літали птахи, на даху високого будинку, що стояв в глибині барикади, фасадом до сходу лежав рожевий відблиск. У слуховому вікні на четвертому поверсі вранішній вітер роздмухував сиве волосся на голові мерця. Дуже радий, що факел той загасили, сказав курфейрак Ракфейлі. Мене дратувало, що він мехтів під вітром, немов боявся. Світло від факела подібне до розважливості боягузів. Воно погане освітлює, бо тремтить. Світанок розбудив не тільки птахів, а й розуми. Всі розмовляли. Побачивши на даху кішку, Жолі використав цю нагоду, щоб пофілософствувати. Що таке кішка? скрикнув він. Це коректив. Створивши мишу, бог схаменувся. Е, сказав він, я помилився і створив кішку. Кішка це друкарська помилка миші. Спершу миша, а потім кішка. Це переглянута і виправлена коректа світотворення. Оточений студентами і робітниками. Компфер говорив про померлих, про Жана Прувера, про Багореля, про Мабефа, навіть про кабюка і про сувору зажуреність Анжель Раса. Він казав «Гармоді і Арістогітон, Брут, Херей, Стефанус, Кромвель, Шарлота Корде, Зант. Всі вони, завдавши удару, переживали момент туги. Серце наше таке хибне, а життя людське, така таємниця, що навіть при вбивстві з громадських мотивів, навіть при вбивстві визвольному, якщо таке буває, муки сумління в того, хто вразив сильніші, ніж радість з приводу того, що він прислужився людству. Сказані слова викликають найнезрозуміліші асоціації, і через хвилину, згадавши про вірші Жана Прувера, Комфер порівнював вже переклад Георгі Кро з перекладом Курно, переклад Курно з перекладом Делія і назвав кілька уривків, перекладених Мальфілатром, зокрема про смерть Цезаря. А від Цезаря розмова прийшла на Брута. Цезар, сказав комфер, пав по справедливості. Цицерон ставився до нього суворо і мав рацію, і ця суворість зовсім не памфлетного характеру. Коли Зоїл глузує з Гомера, коли Мевій глузує з Вергілія, коли Візе глузує з Мольєра, коли поп глузує з Шекспіра, коли Фрерон глузує з Вольтера, то здійснюється старий закон заздрості та ненависті, геній притягує до себе образу, великих людей завжди менше чи більше лають. Але Зоїл і Цецерон це не одне й те ж Цицерон друг правосуддя і підтримує його думкою. А брут, друг правосуддя і підтримує його мечем. Я особисто заперечую таке правосуддя мечем, але давній світ визнавав його. Цезар, що прийшов Рубікон, що дарував, немов від себе почесті, які мусив давати народ. Цезар, що не встав, коли входив в сенат, поводився за виразом Евтропія, як цар і майже як тиран, регія Акпене Тиранніка. Він був великий муж. Той гірше або той краще, бо наука там показовіша. Його двадцять три рани зворушують мене менше, ніж плювок в обличчя Ісуса Христа. Цезаря закололи кинжалом сенатори. Христа били по щоках лакеї. Бога вигадують за більшою над ним наругою. Боссюе, стоячи з карабіном в руках на високій купі кругляків, закричав О цідатеней, о мірін, о пробалінт! Оласка, Антід, хто дасть мені змогу декламувати вірші Гомера так, як грек з Лавріума або з Едаптеона? Розділ третій. Пояснення і затьмарення. Анжель раз пішов на розвідку. Він ішов провулком мондетур, крадькома пробираючись попід будинками. Відзначимо, що повстанці були повні надії, легкість, з якою вони відбили атаку вночі, дозволяла їм заздалегідь майже зневажати денну атаку. Вони чекали її, усміхаючись, вони не сумнівалися в успіхові так само, як були певні правоти своєї справи до того ж, до них, очевидно, мала прийти підмога, числили на це. З тією легкою пророчою вірою перемогу, що становить силу бійця француза. Наступний день вони ділили на три певні фази. О шостій годині полк, зазнавши розгрому, відступить о півдні повстане весь Париж, смерком буде революція. На сен мері від учора, ні на хвилину не вагаючись, били на сполох. Це доводило, що Жанна, друга барикада, більша, досі трималася. Всі ці надії передавались від групи до групи, наче якимось веселим і грізним шепотом, схожим на бойовниче дзижчання бджіл у вулику. З'явився Анжель раз. Він повернувся з своєї сміливої прогулянки поза барикадою, один момент він мовчки слухав ці веселі розмови, схрестивши руки на грудях та прикривши рот долонею. Потім свіжий і рожевий в білуватому світлі сонця сказав Вся Паризька армія на ногах, третина її наступає на цю барикаду. З ними і Національна гвардія. Я бачив ківери п'ятого лінійного полку і значки Шостого легіону гвардії. Вас атакують через годину. Щодо народу, то вчора він кипів, а сьогодні й не ворушиться. Вам нема чого чекати, нема на що надіятись, ні на будь яке передмістя, ні на будь-який полк вас покинули. Ці слова, що прозвучали посеред защання груп, справили враження першої краплі грозового дощу на рік джіл. Всі заніміли. На момент запанувала така невимовна гнітюча тиша, що можна було почути, як летить смерть. Але момент той тривав недовго. З найнепомітнішої групи чийсь голос крикнув Анжель Расові. Нехай піднімемо барикаду ще на двадцять футів! І лишимось тут усі. Будемо протестувати нашими трупами, громадяни. Покажемо, що, хоч народ, і покидає республіканців. Республіканці проте не покидають народ. Ці слова прогнали важку хмару особистої тривоги з думок усіх, зустріли їх радісними криками схвалення. Хто сказав їх, не дізнались ніколи. Може, якийсь невідомий блузник. Невстановлений, забутий герой перехожий, цей великий анонім, завжди вплутаний у всі кризи людства і соціальні генеси. Певного моменту він отак владно вимовляє вирішальне слово і зникає в мороку протягом однієї хвилини, репрезентуючи в світлі блискавки Бога і народ. Ця непохитна ухвала так була розлита в повітрі 6 червня 1832 року. Що майже водночас на барикаді Сен-Меррі повстанці гукали слова, які стали історичними і фігурували в судовому процесі. Маловажно, прийдуть чи ні нам на допомогу, хай нас уб'ють тут до останнього. Обидві барикади, як бачимо, незважаючи на відстань між ними, сполучались одна з одною. Четвертий. На п'ятеро менше, одним більше. Після того як невідомий пропозицією протестувати трупами висловився і формулював загальний настрій з усіх уст вихопився крик, дивно самовдоволений і грізний, хмурий, змістом і тріумфуючий тоном. Хай живе смерть. Залишимось тут усі. Чому всі? запитав Анжель Рас. Всі, всі. Анжель раз заговорив знову. Позиція в нас добра, барикада прекрасна. Тридцяти чоловік вистежить. Навіщо жертвувати сорок? Бо ніхто не схоче піти, відповіли йому. Громадяни. закричав Андрерас, і голос його звучав майже роздратовано. Республіка не досить багата на людей, щоб даремно витрачати їх. Ще це марнотратство. Якщо для кого з нас обов'язок полягає в тому, щоб покинути барикаду, то обов'язок цей треба виконати, як і всякий інший. Людина принципова Анжель Рас, мав на своїх однодумців такого роду необмежений вплив, джерелом якого буває абсолютна сила духу. А втім, хоч який він був усе владний, а слухачі його почали стиха протестувати. Вождь до кінчика нігтів, андрольрас, побачивши невдоволення, став настоювати. Нехай ті, що бояться залишитися в числі тридцяти, скажуть про це, згорда заявив він. Ремствування посилилось. Крім того, зауважив голос в одній з груп вийти легко тільки сказати, барикада оточена, але не з боку ринку, заперечив андроль. Вулиця Мадетур вільна, і провулком проповідачів можна вийти на ринок інносан. І бути там заарештованим. додав другий голос тієї ж групи. Неодмінно натрапиш на велику заставу лінійного полку або приміської національної гвардії. Вони побачать людину, що йде в блузі та кашкеті. Звідки ти йдеш? Чи не з барикади? Подивляться на руки, від тебе тхне порохом розстріляти. Анжольрас, не відповідаючи, торкнувся плеча компфера, і обоє вони ввійшли в залу ресторанчика. Через секунду вони показалися знову. У руках Анджоль Раса були чотири мундири, які він перед тим звелів покласти окремо. Компфер ішов слідом за ним, несучи ківари та портубеї. У цьому мундирі, сказав Анджоль Рас, — можна змішатися з солдатами і пройти. Ось їх на чотири чоловіка. І він кинув мундири на розбруковану землю. Ніхто і не поворухнувся з усієї стоїчної аудиторії. Тоді слово взяв компфер. Слухайте, сказав він. Треба ж мати хоч трохи жалощів. Чи знаєте ви, про що йдеться? Йдеться про жінок. Подумайте існують у світі жінки чи не існують? Існують діти, чи не існують? Існують чи не існують матері, які ногою колисають колиску, в той час, коли круг них бігає ціла купа дітвори. Нехай той з вас, хто ніколи не бачив грудей годувальниці, піднесе руку. А, ви хочете, щоб вас убили? Я, що говорю з вами, теж хочу цього. Але я не хочу бачити привидів жінок, які ламають собі руки навколо мене. Умирайте, коли хочете, але не робіть так, щоб через вас помирали інші. Самогубство, на яке ми прирікаємо себе тут, величний вчинок, але самогубство обмежене, а коли воно поширюється і захоплює ваших близьких, тоді його звуть убивством. Подумайте про біляві голівки, подумайте й про себе волосся. Знаєте, що тільки не розповідав мені Анжель раз? На розі Лебединої вулиці він бачив освітлене вікно на шостому поверсі, на підвіконні свічку, а на шибениці тінь голови, що трусилася. Старої жінки, яка очевидно не спала цілу ніч, чекаючи когось. Може, це мати одного з вас, то нехай же він покине нас і поспішить до матері сказати їй, ось я мамо, і нехай він буде спокійний, усе тут буде зроблено як слід і без нього. Хто працею своєю підтримує своїх близьких, той не має права приносити себе в жертву, це значить кидати родину на призволяще. А ті, в кого є дочки, і ті, в кого є сестри. Чи думаєте ви про них? Ви даєте убити себе? Ви вже мертві. Гаразд. А завтра? Молоді дівчата, що не мають хліба. Це ж жах. Чоловік просить милостеню. Жінка продає себе. Ці чарівні істоти, такі милі, такі лагідні, у чепцях з квітами, які виповнюють весь будинок своєю невинністю, які співають, які щебечуть, які подібні до живого бромату. Які своєю дівочою чистотою на землі доводять існування ангелів на небі, ця Жанна, ця ліс, ця мімі, її чудові чесні створіння, ваше благословення і ваші гордощі, о Боже, вони голодуватимуть. Що ж скажу я вам іще? Є ринок людського тіла, і ви, вашими тремтячими руками тіней, неспроможні будете перешкодити їм продаватись на ньому. Подумайте про вулицю, подумайте про тротуари повні перехожих, подумайте про крамниці, перед якими походжають забризкані гряззю декольтовані жінки. Ці жінки теж колись були чисті. Подумайте про своїх сестер, ті, в кого вони є, злидні, проституція, поліцаї, тюрма Сен Лазар. Ось куди впадуть ці гарні дівчата, ці ніжні диват снотливості, милості та краси, свіжіші, ніж бузок у травні. Ага, ви дозволяєте вбити вас? Ага, вас уже немає. Добре. Ви хотіли позбавити народ королівської влади, а віддаєте ваших дочок поліції. Обережно, друзі мої, майте жалість про жінок, нещасних жінок. Ми не звикли багато думати. Посилаються на те, що жінки не такі освічені, як чоловіки. Їм перешкоджають читати, перешкоджають думати, перешкоджають займатися політикою. Чи спроможні ви будете перешкоджати їм піти сьогодні ввечері до моргу шукати ваші трупи. Слухайте, ті з вас, в кого є родина, повинні бути гарними хлопцями, потиснути нам руки, піти звідси і залишити нас виконувати наші обов'язки самих. Для того, щоб піти, я знаю, потрібна відвага. Це важко. Але чим воно важче, тим більш гідне похвали. Ви скажете, у мене є рушниця, я на барикаді. Тим гірше. Я залишаюсь тут? Мало сказати, тим гірше. Друзі мої, є ще завтрашній день. Вас, правда, тоді вже не буде, але родини ваші будуть. І скільки ж страждань. Уявіть собі гарненьку дитину, здоровеньку, зі щічками, мов яблука. Вона липече, цвенькає щось, базікає, сміється і так приємно поцілувати. А знаєте, що станеться, коли її покинути? Я бачив одне дитя. Мале таке от на зріст. Батько його помер. Якісь бідняки взяли його з милості, але в них не було хліба й для себе самих. Дитина завжди голодувала. Була зима, вона не плакала. Бачили, як вони підходять до грубки, яку ніколи не топили, яка, знаєте, мала трубу, що була обмазана глиною. Дитя пальчиками відколупувало мало помалу цю глину і їло її. Воно хрипіло, дихаючи. Личко в нього було синьо бліде, ніжки тоненькі, черевце опухле. Воно нічого не говорило, з ним намагались розмовляти, воно не відповідало. Дитина вмерла. Помирати її принесли до госпіталю Некера, де я її побачив. Я був там інтерном. А тепер, якщо серед вас є батьки, батьки, що мають за щастя піти погуляти в неділю, тримаючи в міцній долоні ручку своєї дитини. Нехай кожен із них уявить собі, що то його дитя. Я добре пам'ятаю те бідолашне мале. Здається мені, що й зараз бачу його перед собою на столі в анатомічному театрі. Ребра під шкірою в нього були, мов ями на кладовищі, що поросли травою. В шлунку в нього знайшли якусь грязюку між зубів попіл. Ну, промацаймо ж себе сумнівно і спитаємо поради в нашого серця. Статистика каже, що смертність серед покинутих дітей дорівнює 55%. Повторюю ще раз йдеться про дружин, йдеться про матерів, йдеться про молодих дівчат, йдеться про ваших крихіток. Хіба вам говорять про вас? Хто ви такі відомо добре? Добре, відомо, що ви всі з біса відважні. Добре відомо, що ви гордо і з радістю віддаєте своє життя за велику справу. Добре відомо, що ви почуваєте себе обраними вмерти прекрасною, корисною смертю, і що кожен з вас хоче мати свою пайку при кінцевому тріумфі. Правильно, але ви не самі в цьому світі. Є ще інші істоти, про які треба подумати. Не слід бути егоїстами. Всі похмуро схилили голови. Якісь дивні суперечності живуть у серці людини в такі величні моменти. Компфер, який казав усе це, сам не був сиротою. Він згадав про матерів інших і забув про свою власну він збирався дати вбити себе він був егоїстом. Маріус голодний, гарячково збуджений, поступово втративши всі надії. Викинутий на берег скорботи найсумнішою кораблетрощаю, вщерть повний бурхливих переживань, відчуваючи наближення кінця, чимраз більше занурювався в мріливу байдучість, що завжди передує фатальній годині, до якої ідеш добровільно. Фізіолог міг би вивчати по ньому, як збільшуються симптоми відомого науці і класифікованого нею гарячкового самозаглиблення, для страждання воно є те, що й хіть для насолоди. є свій екстаз і в розпачі. Маріус був у такому екстазі він був присутній при всьому, але неначе не брав сам жодної участі в ньому. Те, що відбувалося перед його очима, як ми вже сказали, здавалось йому дуже далеким він бачив ціле, але зовсім не відрізняв деталей. Людей, що рухалися, він бачив крізь полум'я. Голоси, які він чув, здавались йому виходили з безодні. Одначе слова компфера зворушили і його була в цій сцені якась гостра особливість, що плинула й на Маріуса і розбудила його. Він мав єдину ідею вмерти, і не хотів ухилятися від неї, але й в такому похмурому сомнамбулізмі йому спадало на думку, що нікому не забороняється, занапащаючи себе рятувати інших. Маріус підніс голос. Рас і компфер мають рацію, сказав він. Жодної непотрібної жертви. Я приєднуюсь до них і треба поспішати. Компфер висловив беззаперечні істини. Серед вас є такі, що мають родину матерів, сестер, дружин, дітей. Нехай вони вийдуть з рядів. Ніхто не поворухнувся. Одружені. І ті, що утримують родини, вийдіть з рядів, повторив Маріус. Авторитет він мав великий. Правда, Анджель Рас був начальником на барикаді, але Маріус був її рятівником. Я наказую вам. крикнув Анжель Рас. Прошу вас, сказав Маріус. Зворушені словами комфера, вражені наказом Анджель Раса, розчулені просьбою Маріуса. Ці героїчні люди почали показувати один на одного. Це правда, говорив якийсь юнак дорослому. Ти ж батько родини. Іди звідси. Скоріше треба йти тобі, відповідав той, бо ж ти годуєш двох своїх сестер. Точилася нечубана боротьба, змагалися за те, щоб не дати відштовхнути себе від дверей могили. Поспішаймо, сказав Курфейрак. Через чверть години буде вже пізно. Громадяни, мовив Анжель раз. Тут республіка, депонує все народне голосування. Визначте самі тих, хто має піти. Його послухались. Через п'ять хвилин п'ятеро людей були одноголосно названі і вийшли з рядів. Їх п'ятеро. скрикнув Маріус. Мундирів було тільки чотири. Тоді один з нас мусить залишитися. Заявили усі п'ятеро. Тепер доводилося вирішувати, кому залишатись, і доводити іншим, хто повинен піти. Благородна суберечка спалахнула з новою силою У тебе жінка, яка так кохає тебе. А у тебе стара мати. Ти не маєш ні батька, ні матері. Що станеться з трьома твоїми маленькими братами? А ти батько, у тебе п'ятеро дітей. Ти маєш право жити. Тобі сімнадцять років. Занадто рано помирати. На цих великих революційних барикадах зійшлися герої. Неймовірне, здавалося, там дуже простим. Люди не дивувалися один з одного. Швидше, швидше. повторював курфейрак. Хтось з групи крикнув Маріусові. Визначте ви самі, хто повинен залишатися. Правильно. Ствердили всі п'ять. Вибирайте, ми послухаємось вас. Маріус не думав уже, що може так хвилюватися. Але коли він подумав про те, що мусить обрати когось на смерть, вся кров приплила йому до серця Не був би він зовсім блідий, Маріус зблід би ще більше. Він підійшов до кубки людей, що всміхалися до нього. Кожний з них з вогнем у очах, який блищав колись у далеку давнину при фермопілах, кричав йому Я! Я! Я. Маріус, сам не знаючи, навіщо, почав лічити їх. Перед ним стояли п'ятеро. Потім погляд його опустився вниз на чотири мундири. І в цю мить на них чотири, немов з неба, упав п'ятий мундир п'яту людину. Було врятовано. Маріус підвів очі і упізнав пана Фошлевана. На барикаду щойно прийшов Жан Вальжан. Чи то йому сказали, чи то випадково, але він звернув на вулицю Мандатур. Завдяки формі Національної гвардії пройти йому було легко. Караул, поставлений повстанцями на цій вулиці. Не хотів давати сигналу тривоги за якогось там національного гвардійця. Його пропустили, дали заглибитись вулицею, сказавши собі Може, це підмога нам, а в найгіршому разі полонений. Момент був занадто важливий, і вартовий не міг нехтувати виконанням своїх обов'язків та сходити з свого поста. Коли Жан Вальжан увійшов у редут, його ніхто не помітив. Бо всі дивилися на п'ятьох обранців і на чотири мундири. Жан Вальжан же бачив та чув усе, мовчки зняв з себе мундир і кинув його на купу інших. Збудження, викликане цим, не можна описати. Хто цей чоловік? спитав Босюе. Той, хто рятує інших, відповів компфер. Я знаю його, значу, що додав Маріус. Такої рекомендації було досить для всіх. Анжоль раз повернувся до Жана Вальжана Ласкаво просимо, громадянине, і додав Ви знаєте, що всі тут незабаром помруть. Жан Вальжан, не відповідаючи, допомагав одягнути мундир урятованому ним повстанцеві. Розділ 5. Який горизонт відкривається, коли дивитися з гребеня барикади? Наслідком і вершиною становища, в якому опинились усі цієї фатальної години, і на цьому необлаганному місці? Була крайня туга в Анжельраса. в Анжельрасі була повнота революції, і все ж таки він був недовершений, наскільки може бути ним абсолютне в ньому було забагато сендюста і недосить Анархісіса клоца А втім, в товаристві друзів абетки дух його підпав нарешті під деякий вплив ідей Комфера. Останнім часом він помалу виходив з вузьких форм догми і Припускав певне розширення прогресу, він визнавав уже як остаточну, прекрасну стадію перетворення Великої Французької республіки на безмежну республіку людства. Щодо безпосередніх заходів, то, зважаючи на сучасне, побудоване на насильстві становище, він хотів, щоб і заходи ці були насильницькі тут він не мінявся, залишаючись наслідувачем епічної грізної школи, яку резюмує ім'я. 93 рік Анжель Рас стояв на сходах з кругляків, спираючись ліктем на дуло свого карабіну. Він думав і здригався, немов від подовів вітру у місцях, де витає незрима смерть, часто віє і пророчим духом, в очах його, повних внутрішнього споглядання, блимали якісь пригашені вогні. Раптом Анжель Рас підвів голову. Біляве волосся його закинулося назад, як у ангела на похмурій зоряній колісниці, запряженій четвіркою коней, і стало подібним до лева, навздибки в полум'яному ореолі своєї гриви. Анжель раз сказав Громадяни, чи уявляєте ви собі майбутнє, міські вулиці, залиті світлом, на порогах зелені галузки миру, народи, брати, люди, праведники. Старі благословлятимуть дітей. Минуле, яке любить сучасне, мислителі мають цілковиту волю, віруючі, цілком рівні. За релігію самі небеса, за священника безпосередньо Бог. Сумління людське стало вівтарем. Нема більше ненависті. Люди братаються у майстернях і школах. Замість нагороди й кари, загальна відомість, робота всім, права для всіх. Мир над усіма, крові більше не проливають, нема більше воєн, матері щасливі. Приборкати матерію це перший крок здійснити ідеал другий. Подумайте, що зробив уже прогрес. Колись перші люди з жахом дивилися на гідру, що повзла по воді, на дракона, який виригав з пащі вогонь, на грифа, потвору повітря, який літав на крилах орла і мав в пазурі тигра. Страхітливі тварюки, що переважали людину, минали повз їхні очі. А людина наставила сильця, священні сильця свого розуму і впіймала кінець кінцем ті чудища. Ми приборкали гідру, і тепер вона зветься пароплавом. Ми приборкали дракона, і тепер він зветься локомотивом. Мене незабаром приборкаємо й Грифа. Ми вже впіймали його, і зветься він повітряною кулею. В день закінчення цієї Прометеєвої роботи, коли людина за власною волею остаточно запряже потрійну стародавню химеру, гідру, дракона та грифа, вона запанує над водою, вогнем та повітрям і буде для решти живих істот тим, чим були колись для неї самої боги. Сміливо вперед. Куди ми йдемо, громадяни? До знання, яке стане урядом, до сили речей, яка стане єдиною публічною силою. До природного закону, який в собі самому має й дозвіл і покарання, а розголошує його очевидність, до сходження істини, подібно ранішні зорі, ми йдемо до спілки народів, ми йдемо до єдності людства. Не буде більше фікцій, не буде паразитів. Істина керує дійсністю ось мета. Засідання Конгресу цивілізації відбуватимуться на вершині Європи. А пізніше в центрі континентів, у великому парламенті розуму. Дещо подібне вже бачили. Амфіктіони засідали двічі на рік. Один раз у дельфах, місці богів, а другий у Фермопілах – місці героїв, матиме своїх амфіктіонів і Європа, матиме своїх амфіктіонів уся земна куля. Це розкішне майбутнє Франція носить у своєму лоні. Це вагітність 19-го сторіччя. Те, що тільки розпочала Греція, гідна закінчити Франція. Слухай, Фейлі, відважний робітник, людина народу, людина народів. Я шаную тебе. Так, ти ясно бачиш майбутні часи, ти маєш рацію. В тебе не було ні батька, ні матері, Фейлі. За матір ти взяв собі людство, за батька справедливість. Ти незабаром помреш тут, тобто матимеш тріумф. Громадяни. Хоч до чого спричиниться сьогоднішня наша поразка чи наша перемога, а робитимемо ми революцію. Як пожежі осявають ціле місто, так революції осявають увесь рід людський. А яку ж революцію будемо ми робити? Я щойно сказав це революцію істини. З погляду політики існує єдиний принцип верховенство людини над самою собою. Це моє верховенство надо мною. Зветься Свобода. Там, де двоє або кілька таких верховенств, утворюється держава. Але в такій асоціації немає ніякого самозречення, кожне верховенство поступається певною часткою себе, щоб утворити загальне право. Ця частка однакова для всіх, ця тотожність поступки, яку кожен робить для всіх, зветься рівністю. Загальне право ніщо інше, як охорона всіх, що радіально поширюється на право кожного. Така охорона кожного зветься братерством, точка, де перетворюються всі права, що з'єднуються, зветься суспільством. Через те, що в цій точці відбувається і з'єднання, вона стає вузлом. Звідси походить те, що звуть соціальним зв'язком, дехто каже, соціальний договір, і це одне й те ж, бо слово договір етимологічно утворене з ідеї зв'язку. Порозуміймося відносно рівності, бо коли свобода вершина, то рівність база, рівність громадяни не означає, що все росте до одного рівня, що в суспільстві є висока трава і низенькі дуби, що це сусідство заздростей, які холостять одна одну. Ні, це таке. В цивільному праві всі здібності мають однакову змогу виявляти себе. В політиці всі голоси вважають однаково, в релігії однакові права для кожної свідомості. Рівність має один апарат обов'язковий безплатну освіту право на абетку. Ось з чого треба починати. Обов'язкова для всіх початкова школа, доступна всім середня школа. Ось який має бути закон. Рівність у суспільстві походить від однакової для всіх школи. Так, освіта. Світла, світла, все виходить з світла і все до нього повертається. Громадяни, 19-те сторіччя велике, а 20-те буде щасливе. Тоді не буде нічого подібного до старої історії. Тоді не треба буде, як сьогодні, боятись завоювання, вторгнення, узурпації, суперництва зі зброєю в руках між народами, зупинки цивілізації через шлюб королів, народження спадкоємця тирана поділу на якомусь конгресі народів, розчленування в зв'язку з династичною катастрофою, бою між двома релігіями, які немов два почварні козли зустрічаються на мості над безодною і стукаються лобами, не доведеться більше боятись ні голоду, експлуатації чи проституції через нужду, ні бідності через безробіття, ні ешафоту, ні меча, ні битв, ні всіляких розбійництв, випадковості в лісі подій. Майже можна сказати не буде більше й подій. Всі будуть щасливі. Люди виконуватимуть свої обов'язки, як земна куля виконує свої. Між душами і зірками становиться гармонія. Душа обертатиметься навколо істини, як зірка навколо світила. Друзі, час, коли ми живемо і коли я говорю з вами, сумний час. Але то ми жахливою ціною купуємо майбутнє. Революція це мито. О, рід людський буде визволений, піднятий з землі і втішений. Ми здобуваємо йому це на нашій барикаді. Звідки може пролунати крик любові, як не з вершини самопожертви? О, брати мої, тут місце, де зійшлися ті, що мислять, і ті, що страждають. Ця барикада зроблена не з каміння, не з балок, не з брухту. Вона зроблена з двох великих куп купи ідей і купи болю. Нужда зустрічається тут з ідеалом. День обіймає ніч і каже їй Я помру разом з тобою, а ти відродишся разом зі мною. Від обіймів всіх скорбот народжується віра, муки приносять сюди свою агонію, а ідеї їхню безсмертність. Агонія і безсмертність змішавшися, становлять нашу смерть. Браття, хто помирає тут, помирає в променях майбутнього. І в могилу всі ми виходимо, осяяні зорею. Анжель раз скорше перебив себе, ніж замовчав, У губи його продовжували мовчки ворушитися, немов він усе ще говорив тепер уже до себе, і слухачі його, намагаючись почути ще щось, пильно дивилися на нього. Аплодисментів не було, але шепталися довго слово як подув вітру. І тріпотіння розуму подібні до тріпотіння листя. Розділ шостий МАРІУС нестямний, Жавер Лаконічний. Розповімо про те, що відбувалося в думках Маріуса, нехай читач згадає, в якому він був настрої, все, повторюємо, здавалось йому не наче видінням. свідомість його була затьмарена. Над Маріусом були розпростерті широкі чорні крила, що вкривають умираючих. Він почував себе так, як той, хто сходить у могилу, йому вважалося. Ніби він уже стоїть по той бік стіни, і на обличчя живих він дивився поглядом мертвого як опинився тут пан Фошлеван? чому прийшов він сюди, що збирається робити? Маріус, правда, і не ставив собі таких запитань, притім розпач наш характерний тим, що, на нашу думку, він охоплює їх інших, і Маріусові здавалося логічним, що всі шукають тут смерті. Тільки коли він думав про козету, серце його болісно стискувалося. А втім, пан Фошлеван не сказав йому ані слова, не глянув на нього і навіть начебто не чув, коли Маріус, підвівши голос, заявив, що знає його. Така поведінка пана Фошлевана була зручна для Маріуса, і якщо таке слово підходить до подібних переживань, ми б сказали сподобалось йому. Маріусові завжди здавалось абсолютно неможливим заговорити з тією загадковою людиною, що викликала в нього і якусь підозру і пошану. До того ж, Маріус довго вже не бачив його, що тільки збільшувало це утруднення для несміливої та стриманої натури молодого чоловіка. П'ятеро обранців вийшли з барикади провулком Мондетур, вони були зовсім подібні до національних гвардійців. Один із них покидав барикаду, плачучи. Перед тим як піти, вони обняли тих, що лишалися. Коли ці повернуті життю люди пішли, Анжель Рас згадав про засудженого на смерть і війшов у ресторан. Жавер, прив'язаний до стовпа, замислився Треба тобі чого небудь? запитав його Анжель Рас. Коли ви уб'єте мене, відповів жавер. Зажди. Тепер нам потрібні всі наші патрони. Дайте мені тоді пити, попросив жавер. Анжель раз подав йому склянку води, а через те, що жавер був зв'язаний, допоміг йому напитись. Все? запитав він потім. Мені незручно стояти біля стовпа, сказав жавер. З вашого боку, було немилосердно залишати мене ночувати в такому положенні. Зв'яжіть мене, як хочете, але ви вільно могли б покласти мене на стіл, як того. І рухом голови жавер показав на труп пана Мабефа. В глибині зали, ми пам'ятаємо, стояв великий довгий стіл, на якому виливали кулі й готували патрони. Тепер усі кулі були вилиті, всі патрони зроблені, порох використано, і стіл звільнився. З наказу Анжель Раса четверо повстанців відв'язали Жавера від стовпа, поки вони його відв'язували. П'ятий притискував до його грудей вістря багнета. Руки йому залишили зв'язаними за спиною, а ноги обв'язали тонкою, але міцною мотузкою, що дозволяла жаверові робити дрібні 15-дюймові кроки, як засудженим, що сходять на ешафот. Потім його підвели до стола, в глибині кімнати, поклали туди і міцно прив'язали за поперек. Для більшої безпечності. Його додатково прив'язали ще одним способом, який абсолютно унеможливлює втечу, і зветься в тюрмах Мантенгаль, вірьовка до шиї йде до живота, роздвоюється і, пропущена між ногами, в'яже руки. Поки жавера в'язали, на порозі кімнати стояв чоловік і з якоюсь особливою пильністю дивився на нього тінь, що падала від цієї людини, змусила жавера повернути голову. Потім він підвів очі і впізнав жана вальжана. Жавер навіть не здригнувся, а тільки згорда опустив повіки і тільки й сказав Так воно ж повинно бути.